Яблучні пончики з карамельним соусом. Борошно змішайте з розпушувачем сіллю і корицею. Яйця збийте з цукром, додайте ванільний цукор та олію. З'єднайте борошно з яєчною сумішю. Яблука очистіть від шкірки, виріжте серцевинки і подрібніть на пюре. Витисніть зайвий сік, викладіть яблучне пюре в тісто і перемішайте. Намалюйте на пергаменті однакові кружечки. Зворотною стороною покладіть пергамент на деко. Витисніть тісто смужкою по лінії трафарету. Випікайте пончики в розігрітій до 180 градусів духовці 20 хвилин. Для карамельного соусу додайте до цукру воду, проваріть до золотистого кольору. Потім додайте підігріті вершки та вершкове масло. Перемішайте. Занурте пончики в карамельний соус.